Росія піддала загрозі астронавтів, які перебувають на міжнародній космічній станції. Кремль випробував зброю в космосі, вистрілив ракетою по старому супутнику. На орбіті утворилися сотні тисяч уламків, через них екіпаж МКС, четверо американців, німець і двоє росіян змушені були якийсь час ховатися у спеціальних капсулах безпеки. У Держдепартаменті США назвали дії Росії безвідповідальними.